Книга третя здійснення обіцянки даної мертвій розділ перший. питання про воду Монфермейлі. Монфермель лежить між ліврі і шелем на південній межі високого плато, що відділяє урк від марни. Тепер це досить велике містечко, прикрашене весь рік білими віллами, а неділями веселими буржуа. У 1823 році у Монфермейлі не було ні стількох білих будинків, ні стількох удоволених буржуа. Він являв собою. Просто село серед лісу. Правда, і тоді там можна було знайти кілька дач часів минулого сторіччя, що їх легко впізнати з їхнього великопанського вигляду, скручених залізних балконів із довгастих вікон, маленькі шипки яких кидають на зачинені білі віконниці плями найрізноманітніших зелених відтінків, і все ж таки. Монфермейль був тільки селом, торговці сукном, що кинули торгувати, і адвокати, які живуть на дачах, тоді ще не відкрили його. То була чарівна, спокійна місцевість, далека від будь-яких шляхів, жили там сільським життям, таким дешевим і привільним. Тільки через підвищення плато у Монфермейлі бракувало води. Ходити по неї доводилось доволі далеко. Той куток села, що з боку ганьї, брав її з чудових ставів у лісі. Куток же біля церкви, який лежить з боку шеля, міг діставати питну воду лише з маленького джерела на косогорі, біля шельського шляху, на відстані чверті години ходи від Монфармеля. Отож питання про воду завдавало чимало клопоту всім тамтешнім господарствам. Заможні будинки, аристократія, до яких належала і корчма Тенардіє, платили поляру за відро одному діткові, що доставляв воду до Монфермеля, і заробляв щось із вісім день. Але працював він тільки до сьомої вечора влітку і до п'ятої взимку. А коли надходила ніч, і віконниці перших поверхів зачинялися, той, хто не мав води, мусив або сам іти по неї. Або ж обходитися без води. Ця вода була жахом у світі і тієї бідолашної істоти, про яку, може, не забув наш читач маленької козети. Ми пригадуємо, що козета була корисна для Тенардіє. Вони витягали гроші з матері й примушували служити їм дитину. Отож, коли мати перестала платити, про причини читач знає з попередніх розділів. Все ж таки залишили козету в себе, вона заступала їм служницю і бігала по воду, коли було треба. Через це, налякане самою думкою ходити до джерела вночі, мала старанно дбало, щоб води в будинку не бракувало ніколи. Різдво 1823 року проходило у Монферемелі особливо блискуче. Зима на початку була м'яка. Досі не було ні снігу, ні морозів. Фокусники, що приїхали з Парижа, дістали від пана мера дозвіл поставити свій барак на головній вулиці села, а мандрівні торговці, скориставшись цього дозволу, побудували й собі ятки на церковному майдані аж до вулички Буланже, де, як може пам'ятає читач, стояла корчма Тенардіє. Завдяки цьому в корчмах і шинках було повно люду. І завжди спокійний край жив галасливо та весело. Будучи правдивим істориком, мусимо сказати, що серед інших цікавих речей на Майдані розташувався навіть звіринець, де жахливі паяци, вдягнені в дрантя і прибулі невідомо звідки, у 1823 році показували монформельським селянам одного з тих страшних бразильських яструбів, якого наш Національний музей. Придбав лише в 1845 році, і в якого око схоже на трикольорову кокарду. Натуралісти називають цього птаха, здається, Каракара поліборус. він з порядку аспідних і належить до сім'ї яструбових. Кілька старих солдатів бонапартистів, що жили на спочинку в Монфармелі, приходили побожно подивитись на цього птаха. Фокусники запевняли. Ніби ця трикольорова кокарда унікум, створений богом спеціально для їхнього звіринця. Того року, увечері під Різдво, в залі корчми та нард'є за столом, де горіли чотири чи п'ять свічок, сиділи і пили кілька візників та торговців. Ця зала була подібна до всіх зал у шинках столи, олов'яні кухлі, пляшки, питці, курці, мало світла. Багато галасу. А втім, на 1823 рік указували дві модні тоді в міщанських колах речі, що стояли на столі калейдоскоп і бляшана лампа. Дружина Тенардіє доглядала вечерю, яка смажилася на жаркому ясному вогні. Сам Тенардіє пив з своїми клієнтами і розмовляв про політику. Крім розмов політичного характеру, Головною темою яких була іспанська війна та герцог Ангулемський, в гаморі чути було й фрази зовсім місцевого змісту. Наприклад, Біля Нантера і Сюреня цього року сила вина, думали мати по десять, а вийшло по дванадцять бочок. Виноград дуже соковитий. Але він, значить, був нестиглим в тих місцевостях його й не треба збирати достиглим, а інакше навесні вино починає гуснути. То вино виходить зовсім легке. Там воно ще легше, як тут. Збирати виноград треба ще зеленим. І так далі. Або ж викрикував мельник. А хіба ми відповідаємо за те, що в лантугах? Ми знаходимо в них силу зернин, які не можемо відібрати, і мусимо пускати їх під жорна. Там тобі і кукіль, і вика, і конопляне сім'я, і лисячий хвіст, і безліч іншого сміття, не рахуючи вже каменів, якими рясніє деяке збіжжя. А надто бретонське. Не люблю я молоти бретонське збіжжя, так само, як пиляр не любить пиляти балку з цвяхами. Подумайте ж, скільки негідного пороху додає все це до борошна, а потім скаржаться ще на борошно. Неправильно роблять ми не винні, коли воно виходить погане. У простінку між двох вікон сидів за столом косар і умовлявся з землевласником про ціну за косіння лугу навесні. Від того, що трава мокра, шкоди нема ніякої, казав він. Її косити легше. Роса тільки корисна, пане. Однаково ця трава ваша трава, ще молода, і косити її важко. Ось коли вона ніжна, коли сама лягає під косою. І так далі. Козета сиділа на звичайному своєму місці, на перекладині кухонного стола біля пічки. Її тіло вкривало лахміття. На голих ногах були дерев'яні черевики, і вона, при світлі вогню з пічки, в'язала вовняні панчохи для маленьких танардії. Під стільцями гралось кошеня. У суміжній кімнаті чути було сміх і щебетання двох дитячих голосів то були Азельма і Епоніна. У кутку біля пічки висів на гвістку батіг. Іноді зойк зовсім малої дитини десь у будинку. Розтинав гамір у шинку. То був хлопчик, якого Тенард'є породила в одну з минулих зим. Невідомо чому, казала вона. Може, від холоду. Йому було вже більше за три роки. Мати годувала його, але не любила. Коли навіжені крики хлопчика ставали занадто докучливі, Тенард'є казав Твій син репетує, піди глянь, чого йому там треба. Е, набрид він мені. Відповідала мати, і занедбане дитя кричало в потимках і далі. Розділ другий, два незакінчені портрети. Читаючи цю книжку, ми досі бачили тенардіє тільки в профіль тепер настав момент обійти навколо цього подружжя і розглянути його з усіх боків. Тенардіє щойно минуло 50 років дружині його було років 40, що для жінки дорівнює 50. отож, щодо віку, між чоловіком і жінкою існувала рівновага. Читачі, може, від першої її появи зберегли якусь пам'ять про цю тенардьє високу, біляву, червону, товсту, плечисту, величезну і проворну. Вона мала в собі, казали ми, щось від породи тих диких велеток, які, з почепленим до їхньої шевелюри бруковим камінням, вихиляються по ярмарках. У домі вона робила все стелила постелі, прибирала кімнати. Брала білизну, готувала на кухні. Заслужницю вона мала саму козету Миша на послугах у слона. При звуках її голосу тремтіло все шибки, меблі і люди. Її широке, всіяне ластовинням обличчя скидалось на шумівку у неї росла борода. Це був ідеальний образ базарного силача в жіночому вбранні. Вона майстерно лаялась, похвалялась, що ударом кулака розбиває горіх. Якби не прочитані нею романи, що завдяки ним якимось дивним способом з під цієї потвори визирала іноді манірниця, нікому на думку й не спало б називати її жінкою. Ця тенардіє була немов суміш сентиментальної панночки з брутальною перекупкою. Чуючи, як вона говорить, люди казали це жандарм. Коли бачили, як вона п'є, казали Це візник. Коли бачили, як вона поводиться з козетою, казали Це кат. Коли вона бувала спокійна, з рота її стирчав один зуб. Тенардіє був маленький, худий, блідий, вугластий, кощавий, кволий чоловік. Він мав хворобливий вигляд і прекрасно почував себе. Вже з цього починалось його шахрайство, він завжди з обачності всміхався і був досить чемний з усіма, навіть з жебраком, якому відмовлявся подати ліар. Погляд він мав тхора, а зовнішність літератора. Він дуже скидався на портрет абата де Ліля. Він з якогось особливого кокетства пив з візниками, але ніхто й ніколи не міг його підпоїти. Він курив здоровенну люльку, носив він блузу, а під блузою старий чорний сюртук. Він претендував на те, що знає літературу, і удавав з себе матеріаліста. Деякі імена на підтримку своїх слів він вимовляв особливо часто то були Вольтер, Рейналь, Парні і, як не дивно, святий Августин. Він запевняв, ніби має свою систему. Одним словом, велика шельма філософ шахрай існують і такі відміни людей. Він, ми пам'ятаємо, казав, що служив у війську, і пишно розповідав, як під Ватерло, бувши сержантом 6-го чи 9-го полку легкої кавалерії, сам проти цілого ескадрону гусарів смерті закривав своїм тілом від картечі і врятував одного серйозно пораненого генерала. Звідси походила блискуча вивіска на стіні його корчми і назва, яку околишнє населення дало його закладові шинок ватерлоського сержанта. Він був ліберал, прихильник класики і бонапартист. Він підписався на якусь суму на притулок для ветеранів воєн у селі казали, ніби він колись учився, щоб стати священником. На нашу думку. Він просто вчився в Голландії, щоб стати корчмарем. Цей негідник вищого порядку був, певно, фламандцем десь у Фландрії, французом у Парижі, бельгійцем у Брюсселі і почував себе добре на обох кордонах. Геройство його під Ватерло нам уже відоме як бачимо, він трохи перебільшував його. Блукання по світу, зміни в житті, різні пригоди були його стихією. Неспокійна совість. Спричиняється до безладного існування. У бурхливу епоху, 18 червня 1815 року, тенардіє, ймовірно, належав до тієї породи мародерів маркітантів, про яких ми вже говорили. Вони роз'їжджають скрізь, тим продають, тих грабують, і усією родиною чоловік, жінка і діти пересуваються в кульгавому візку слідом за військом у поході. Завжди інстинктивно приєднуючись до армії переможниці. По закінченні цієї кампанії, мавши, казав він трохи грошенят. Тенардіє відкрив корчму у Монфармелі. Ці грошенята, складаючись з гаманців, годинників, золотих перснів і срібних хрестів, зібраних під час жнив на засіяних трупами борознах, не становили великої суми. І не дуже далеко повели цього маркітанта, що став корчмарем. У жестах Тенардіє була та прямолінійність, яка в сполученні з лайкою нагадувала казарму, а в сполученні з покладеним на себе хрестом семінарію. Тенардіє був гарний балакун він видавав себе за вченого. Проте шкільний вчитель помічав, що він, розмовляючи, робить помилки. Для подорожніх він складав чудові рахунки, але досвідчене око знаходило в них іноді орфографічні помилки. Тенардіє був хитрий, ласун і ледар він не гребував своїми служницями, і тому дружина його не мала їх більше велетка була ревнива, їй здавалось, ніби цей худорлявий жовтий чоловік мусить бути об'єктом жадань цілого світу. Хитрий та врівноважений Тенардіє був справжнісіньким мерзотником, така різновидність їх найгірша, бо тут заплутане лицемірство. Це правда не означає, ніби при нагоді Тенардіє не міг вибухнути гнівом так само, як і його жінка. Подібні випадки траплялись дуже рідко, але тоді Тенардіє був страшний він сердився на весь людський рід, у ньому палало горно ненависті. І належав він до тих, хто мститься безнастанно, хто обвинувачує в усіх своїх нещастях, все навколо, і завжди ладен скинути на першого зустрічного, ніби цілком законно, провину за всі свої розчарування, невдачі та лиха. Коли всі ці дріжджі підходили в ньому і шумували в його очах і його вустах, горе бувало тому, на кого падала його лють. Крім перелічених уже прикмет, тенардіє був спостережливий і прозорливий, коли треба, мовчазний або балакучий, і завжди дуже розсудливий. У його погляді було щось схоже на погляд моряків, які звикли мружити очі, користуючись підзорною трубою. Тенардіє був людиною державною. Кожен, хто вперше ступав у корчму і бачив його дружину, казав Ось господар будинку. Помилка. Вона не була навіть господинею, і господарем, і господинею. Там був сам тенердіє вона робила, він творив, він керував усім з допомогою якоїсь магнетичної сили, невидимої і безперервної. Досить було єдиного слова, єдиного знаку. І мастодонт корився. Для своєї дружини, хоч та й не усвідомлювала цього. Тенардіє був якоюсь особливою, вищою істотою, були і в неї свої чесноти. Якби вона й не згодилась у чомусь з паном Тенардіє, гадка, правда, неприпустима, то їй ніколи й на думку б не спало обвинувачувати свого чоловіка. Ніколи перед будь-ким чужим не допустилася б вона цієї помилки, яку так часто роблять жінки, і яка не парламентською мовою зветься розвінчуванням. Хоч наслідком їхньої згоди бувало тільки зло, в покірливості Тенард'є своєму чоловікові проглядало якесь поклоніння гора гамору й м'яса рухалася від дотику мізинця цього миршавого деспота. Тут можна було бачити з її дріб'язкового та карикатурного боку одну велику світову істину, обожнювання матерії за дух у ній, бо деякі огидні речі. Мають право на існування навіть у глибинах вічної краси. В тенардіє було щось загадкове звідси цілковита влада його над цією жінкою. У певні моменти вона бачила в ньому горящий світоч, в інші моменти відчувала на собі його пазурі. Ця жінка була жахливим створінням, яке любило лише своїх дітей і боялось. Тільки свого чоловіка. Вона була матір'ю лише тому, що належала до савців. А втім, матерні почуття її обмежувались її дочками, і, як побачимо далі, не поширювались на хлопця. Чоловік її мав єдину думку розбагатіти. У цьому йому не щастило. Такому великому талантові бракувало гідної його арени, у Монфермейлі та розорявся. Якщо розорення можливе при нулі, у Швейцарії або у Піренеях цей бідняк став би мільйонером, але корчмар повинен жити там, куди закине його доля. Слово корчмар звичайно ужито тут в обмеженому розумінні і не поширюється на всіх представників цього класу. У 1823 році у Тенардії було на півтори тисячі франків кричущих боргів. І це турбувало його. Хоч як уперто несправедливо ставилась до нього доля, але Тенард'є належав до тієї категорії людей, які чудово, як найглибше і найсучаснішим способом розуміють те, що є чеснотою у варварів і товаром у народів цивілізованих гостинність. Крім того, він був відомим браконьєром і славився як стрілець. Сміявся він холодним, спокійним сміхом, який був особливо небезпечним його теорії корчмарства іноді блискавично вихоплювалися з нього. Він керувався професіональними афоризмами і утовкмачував їх у голову своїй дружині. Обов'язок корчмаря, казав він їй якось тихим, розлюченим голосом, полягає в тому, щоб продавати кожному, хто прийде. Їжу, відпочинок, світло, тепло, брудні простирадла, послуги служниці, бліг, усмішки, зупиняти проїжджих, спорожняти легенькі гаманці і чесно полегшувати важкі, шанобливо давати притулок подорожнім родинам, дерти з чоловіків, обскубувати жінок, оббіловувати дітей, брати плату за відчинене і зачинене вікно, місце коло груби, крісло, стілець, табурет, ослінчик, перину, матрац. І оберемок соломи знати, наскільки зношується дзеркало, коли в нього дивляться, і визначати ціну за це. Словом 500 тисяч чортів треба, щоб подорожній платив за все, навіть за мух, яких ковтає його собака. Цей чоловік і ця жінка то були шлюб хитрості і злості, гидке і жахливе подружжя. Поки чоловік міркував та комбінував, жінка не думала про відсутніх кредиторів. Не турбувалась ні про вчорашній, ні про завтрашній день і захоплено жила хвилиною сьогоднішнього. Такі були ці дві істоти. Потрапивши до них, козета зазнавала подвійної муки з одного боку її мололо жорно, з другого стискували кліщі. І чоловік і жінка мали кожен свою власну манеру козету обсипала ударами жінка. Через чоловіка вона ходила боса і взимку. Козета то спускалась, то підіймалась по сходах, прала, чистила щіткою, мила підлоги, підмітала, бігала, працювала над силу, пересувала, ледве дихаючи важкі речі, і зовсім квола виконувала найтяжчі доручення ніякої жалості, брутальна господиня, лихий господар. Корчма була не неначе павутиння, куди впіймалась і де билась козета? Це зловісне слугування здійснювало ідеал гніту, то немов муха прислужувала павукам. Нещасна дитина корилася мовчки. Коли діти від світанку свого життя залишаються так, малі, самотні, роздягнені, серед дорослих, що відбувається в цих душах, які щойно? Покинули Бога, розділ третій людям треба ВИНА, а коням води. Приїхали ще четверо подорожніх. Козета сиділа сумна та замислена. Вона мала лише вісім років, але страждала стільки, що, думаючи, скидалась на стару жінку. Під оком у неї був синець, відданого їй жінкою Тенардьє ляпаса, який змушував ту указати час від часу. Ну, хіба не бридка вона своїм синцем під оком? Козета думала, що вже темно, дуже темно. Що доведеться несподівано наливати водою глеки та графини в кімнатах новоприбулих і що у бочці в них води більше нема. Заспокоювало її трохи тільки те, що в корчмі та нардьє води пили небагато. Тут не бракувало людей, які мали спрагу, але ту спрагу вгамовували охотніше з жбана, ніж з лека. Той, хто посеред цих склянок з вином попросив би подати собі води. Здавався б дикуном усім присутнім. Був проте момент, коли дитина затремтіла. Тенардіє підняла кришку однієї з каструль, що кипіла на кухні. Потім схопила склянку і швидко підійшла до бочки. Коли вона повернула кран, дитина підвела голову і почала стежити за її рухами. Тоненький струмінь води побіг з крана і виповнив склянку лише до половини. Еге. Ага. Мовила тенердьє, а води вже нема. Запала коротка мовчанка. Дитина перестала дихати. Ну, та цього вистачить. додала тенар'є, розглядаючи наповнену лише до половини склянку. Козета знову взялася до роботи, але ще з чверть години почувала, як калатає її серце. Вона рахувала хвилини. І хотіла, щоб був уже ранок завтрашнього дня. Час від часу хтось з гостей дивився на вулицю і гукав Темно, мов у гробі. Або треба мати очі, як у кішки, щоб такої пори виходити на вулицю без ліхтаря. І козета здригалася. Раптом у залу війшов один з коробейників, що зупинився в корчмі, і невдоволеним голосом сказав. Моєму коневі не давали пити. Ні, давали, заперечила тенардіє. Я кажу, що ні, тітко, настоював коробейник. Козета вилізла з під столу. О ні, пане, сказала вона. Ваш кінь пив. Він випив відро, ціле відро. Я ж сама носила йому воду і розмовляла ще з ним. Це була неправда. Козета брехала. Ось воно, мале, як кулак, а бреше з будинок. Крикнув коробейник. Кажу тобі, що він не пив, мала негідниця. Він особливо дихає, коли не напоєний, і я добре знаю його манеру. Козета стояла на своєму і хрипким від тривоги, ледве чутним голосом додала. І він навіть багато випив. Ну, годі вже. розгнівано мовив коробейник. Коня треба напоїти і кінчаймо балакати. Козета знову залізла під стіл. Правда ваша, сказала Тенардіє. Якщо ця тварина не пила, її слід напоїти. А де ж воно заподілось? додала вона, озираючись. Жінка нахилилась і побачила козету, яка скорчилась під протилежним краєм столу. Чи вийдеш ти? гукнула Тенардіє. Козета вилізла з своєрідної печери, куди вона сховалася. Принеси но напитись коневі, цуценя безіменне. Сказала Тенард'є. Але в нас нема води, мадам. полохливо відповіла козета. Тенард'є навстіж відчинила двері на вулицю. То піди принеси. Козета схилила голову і пішла по відро, що стояло в кутку біля каміна. Відро було більше за неї, і дитина вільно могла б уміститися в ньому. Тенард'є повернулась до своєї плити. І покуштувала з дерев'яної ложки те, що варилось у каструлі. Її багато в джерелі, бурчала вона. Штука нехитра, мені краще було потерти цибулю. Потім вона покопалась у шухляді, де лежали дрібні гроші, перець і часник. На тобі, панно жабо, додала вона. Повертаючись додому, візьмеш у пекарні велику хлібину. Ось п'ятнадцять су. На фартушинці в козети була маленька кишеня. Вона, не кажучи ні слова, взяла монету і поклала її в цю кишеню. Потім з відром у руці вона зупинилась біля розчинених дверей. Вона, здавалося, чекала, щоб хтось прийшов їй на допомогу. Іде ж бо. крикнула Тенард'є. Козета вийшла. Двері зачинилися знову. Розділ четвертий. На сцену з'являється лялька. Ряд яток, що починався від церкви. Доходимо, як пам'ятаємо, до корчмити О півночі городяни мали йти на церковну відправу, і тому всі ці крамниці були ілюміновані свічками, що горіли в паперових лійках. І справляли чарівне враження, як казав монфармельський вчитель, що на той час сидів за столом у тенар'є, зате на небі не горіло жодної зірки. Остання з цих яток, якраз проти дверей тенардьє, була крамницею іграшок, і вся аж сяяла від шумихи, стеклярусу і розкішних виробів з жерсті. Спереду, на фоні білих серветок, крамар примістив величезну ляльку. Футів двох заввишки, одягнену в платячко з рожевого крепу, з золотими колосками на голові, справжнім волоссям і з емалевими очима. Цілий день стояло це диво, захоплюючи всіх прохожих, молодших за десять років. Але в Монфермелі не знайшлося жодної такої багатої або такої марнотратної матері, яка купила б її для своєї дитини. Епоніна з Азельмою. Годинами милувалися нею, і навіть козета, правда, крадькома, насмілилась глянути на неї. Хоч яка похмура та пригнічена виходила тепер зі своїм відром козета, але вона не могла вдержатись і не підвести очей на цю чудову ляльку, на цю даму, як вона її називала. Бідолашне дитя зупинилось і закам'яніло вона не бачила ще цієї ляльки зблизька. Вся крамниця, здавалась їй палацом. Лялька була вже не лялькою, а якимось видінням. Радість, розкіш, багатство, щастя в якомусь казковому ореолі вважали з цьому нещасному створінню, що так глибоко занурилось у похмурі холодні злидні. З дитячою наївністю і сумною прозорливістю виміряла козета провалля, яке відділяло її від цієї ляльки. Треба бути королевою. Або принаймні принцесою, щоб мати таку річ, казала вона собі. Козета розглядала її гарне рожеве плаття, її прекрасне блискуче волосся, і думала, яка щаслива повинна бути ця лялька. Вона не могла відвести очей від цієї фантастичної крамниці. Що більше дивилась на неї козета, то більше вона її сліпила. Козеті, здавалось, ніби вона бачить рай. Позаду великої ляльки стояли ще інші, які, здавались дівчинці феями та добрими духами. Крамар, що походжав в глибині ядки, справляв на неї враження бога. В своєму замилуванні вона забула про все, навіть про дане їй доручення. Раптом грубий голос Тенардіє повернув її до дійсності. Як, дурепо, ти ще не пішла? Ну завжди, доберусь я до тебе. Дивіться, що вона тут робить. Іде мені зараз же виродок. То, визирнувши на вулицю, Тенардіє побачила козету в екстазі. Козета кинулася бігти, несучи своє відро і роблячи найбільші, які тільки могла кроки.